Отже, чи справді потрібно відкривати ринок землі найближчим часом? І якщо відкривати, то яку модель ринку обрати? Почнімо саме з цього. Розмову з Олексієм Ушаком, радником прем'єр-міністра з питань земельної реформи та одним із найбільш послідовних прихильників ринку. Пане Олексію, вітаю вас. Мої вітання. Та з Михайлом Соколовим, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Михайло, і вам мої вітання. Ну що, перше питання дуже просте і при тому дуже складне. Ринок землі так чи ні? Чи станеться так, що ось цей рік буде останнім роком мораторію на торгівлю землею? Хто хоче почати? Давайте, можливо, я почну. Насправді, мені здається, що за 18 років мораторію, коли існував тіньовий ринок землі, земля українська купувалася і продавалася дуже дешево і не платилося жодних податків, а за найкращі в світі чорноземи була жалюгідна оренда, треба закінчувати і наводити порядок. По факту, правильно було би назвати законопроект, який вніс уряд Гончарука, законопроектом про детінізацію земельних відносин і захист прав власників. Угу. Тому що, насправді, ринок землі тіньовий існує, треба його вводити на світ, щоб була висока справедлива ціна і щоб сплатилися податки. І друге, те, що стосується прав власників, українці нарешті мають отримати право вільно розпоряджатися своєю землею. Тобто купувати і продавати. Бо зараз парадоксальна ситуація, коли українець за кордоном може купити землю, а в Україні він не може купити землю. Тому, мені здається, це треба припиняти і наводити дійсно правила гри, які би були на благо всієї держави і українців. І на ваше питання, так, в цьому році продовження мораторію не буде. В цьому році буде проголосований законопроект про ринок земель. І в наступному році, через рік, тобто ринок землі запускається не зразу ж, він запускається, оце ж 1 жовтня 2020 року. Тому цього часу більше, ніж достатньо для того, щоб відлагодити і зробити грамотну модель запуску ринку землі. Пане Михайло, є чому опанувати? Ну, начебто звучить все злагоджено і чітко. Да, ну тільки це неправда. О. Вот. Значит, начнем с первого. Когда нам говорят про какую-то очень низкую аренду, то мы же можем сделать простую вещь. Вот есть данные нашей Державной фискальной службы, которые показывают, какая сейчас средняя аренда у тех, кто работает легально. На 11% нормативной денежной оценки. Это, скажем так, $130, $150. Теперь берем Польшу, нашего соседа, где... По Евростату мы будем видеть примерно те же самые данные по размеру аренды. Но, и вот здесь есть очень важное но, в Польше фермер будет получать, он не только будет платить аренду, он еще будет получать государственной поддержки 250 евро на гектар. Угу. А у нас он ее не получает. На самом деле у нас даже скорее отрицательная государственная поддержка, потому что у нас есть очень много механизмов, за счет которых государство обдирает этого фермера, кроме налогов. Это опять же данные ОСР. То есть это данные, которые никто не может оспорить. Поэтому, например, первое, это миф уже о том, что у нас низкая аренда. Она была когда-то низкая, но она не сегодня низкая. Сейчас мы уже платим достаточно конкурентную аренду. Особенно с учетом, еще раз повторюсь, той господдержки, того диспаритета в господдержке, который мы имеем. Дальше второй вопрос. Теневой рынок земли. Вот звучат у нас огромный теневой рынок земли. Но тут опять же манипуляция. У нас огромный теневой, теневое как бы производство. То есть у нас действительно примерно с половины земель не платят налогов. Но только это не имеет никакого отношения к теневому рынку земли. То есть нельзя сказать, что у нас 20 миллионов гектаров, а у нас столько находится в теневой обработке, да, примерно, что у нас 20 миллионов гектаров кому-то там перепродали в теневую. Это тоже неправда. Но просто ухиляются от податки, взрослые. Да, но это разные вещи. А если мы говорим именно о рынке земли, ну да, у нас есть земля ОСГ, которая легально продается, покупает. Михайло, я хочу сказать, вы взагалі проти відкриття ринку вот земли? Теперь, как просто вважаете, что это не отвечаем на ваш вопрос. Вопрос для нас звучит не в том, надо или не надо вводить рынок земли. Для нас вопрос звучит в том, каким он должен быть. Если мы говорим о законопроекте, который сейчас уже внесен в Верховную Раду, то такой рынок земли нам не нужен. Пане Олексію, що там по написано? Дозвольте тоді. Ну, роз'ясніть тоді по законопроекту, яка буде модель, чи передбачатися мінімальна вартість якогось там паю? Перше, дві репліки, про те, що сказав пан Михайло. Так, дійсно, оренда останнім часом підтягнулася вверх, але все рівно, пан Михайло каже, $130, але, наприклад, державна земля, яка зараз здається в оренду, і там, де є конкуренція, відкриті торги, там доходить до 6 тисяч гривень. Оренда – це $240. Все рівно вона вище, ніж те, що зараз платяться людям. Друге питання, ну, будемо, якщо вважаєте, що немає тіньового ринку землі, вбити в Google, чи Яндекс, чи Yahoo, чи ще якийсь, продати, купити землю.
ОСГ, мільйон пропозицій. Тепер ОСГ – тіньовий ринок. Це тіньовий ринок. Тепер з приводу того, що пропонується законопроектом. Законопроектом пропонується надати нарешті право українцям купувати чи продавати землю. Мінімальна ціна, по якій може відбутися угода, це нормативна грошова оцінка, це в середньому десь 25 тисяч гривень за один гектар. Ви зараз розчарували більшість наших телеглядачів? Ні, це мінімальна. Це мінімальна. Дивіться, очікувана вартість, ну зараз через механізм ефітевзису, так званий, це коли земля якби береться в оренду, але гроші всі зразу же виплачують. Це по цілку скрита купівля землі. Собівартість порядка 1600-1700 доларів, тобто 40 тисяч гривень. Відкриття ринку землі призведе до в середньому по державі, ціна буде стартувати під 50 тисяч гривень. Угу. Але я би не радив нікому продавати в перший рік свою землю. Почекайте рік-другий, ціна буде більше. А тут я вам буду опонувати вже я. Будь такі ласка. Поради можна роздавати у державі, де є стала судова система та стала правоохоронна система. Майко кажучи, чесно. Де гарантія, що ці землі попросту у народу не будуть відбиратись? Ми знаємо якість нашої судової системи під справа трьох взяток і двох підписів підроблених. Зрозумієте? Я дійсно є проблеми. Але дивіться, менше було питання, пане Михайло. Є проблеми, всі розуміють, є рік до запуску ринку землі. Це раз. Друга історія. Насправді, продовження мораторію ніяким чином не вирішує цю проблему, про яку ви сказали, а навпаки їх поглиблює. Тому ринок і землі для того і потрібен, щоб насправді почати глобальні ці проблеми вирішувати. І не може бути такого, що українська земля краща в світі, 40% вона в тіні обробляється і з неї ж податків не платять. Зрозуміло. Пане Михайле, можливо, пан Олексій має рацію? І поки ми тягнемо вже 18 років з цим мораторієм, можливо, ми втрачаємо дійсно час? Понимаєте, це мені напоминає следующее. У вас є місорубка. Она сейчас запущена. Если в нее сунуть руку, то ее как бы перемерят на фарш. И нам говорят, вы знаете, мы тут никак не можем ее остановить, давайте мы все-таки начнем туда совать руки, нам станет больно, и тогда мы ее остановим. Ну вот логика такая. На самом деле я абсолютно согласен, что и об этом практически все и говорят, что логично было бы вначале навести порядок с теми вещами, о которых вы говорили, а потом вести рынок. И да, действительно, у нас много лет эти вопросы не решаются, и сейчас вроде появилась надежда на то, что их решат. Но я хочу сказать одну важную вещь. Нас опять уводят в сторону и пытаются нам рассказать о том, что вы знаете, во всем мире есть рынок земли, нам тоже надо ввести. Вопрос не в этом. Ну, например, один из ключевых вопросов, мы вводим рынок с иностранцами, как покупателями, или без? И опять здесь же можно сказать интересную вещь, что если мы посмотрим на мировой опыт, которым нам любят апеллировать, то в большинстве штатов Соединенных Штатов Америки, те, которые основные аграрные, в Европе, в Восточной Европе, мы все время найдем огромное количество ограничений, которые де-факто запрещают иностранцам покупать землю, особенно юридическим лицам с участием иностранцев. В той же Франции вы как физическое лицо можете купить, если вы там живете и работаете. Все, никак иначе. И с очень жесткими ограничениями, а наш закон их не устанавливает. Вот если посмотрим сейчас на законопроект, то выяснится, что не только иностранцы могут зайти, но они могут купить 200 тысяч гектар земли. Такого нет практически ни в одной стране мира, чтобы так разрешали покупать землю. Ваші побоювання зрозуміли. Пане Олексій, відповідайте Юлії Тимошенко, чому не референдум? Чому рішення має ухвалювати тільки Верховна Рада, а не народ України? Я насправді вдячний Юлії Володимирівні Тимошенко, яка в 2008 році, на мій день народження, 28 лютого, внесла отакий законопроект в Верховну Раду. Він називається «Про ринок земель». Я вам спеціально його залишу. І насправді вона, коли була при владі, коли була прем'єр-міністром, досить таки ліберальну модель ринку землі запропонувала. Вона навіть запропонувала тоді, що іноземні держави можуть купувати, напряму в законі було написано, іноземні держави можуть купувати українську землю. Закон, який носить уряд пана Гончарука, набагато більш ліберальніший, більш стриманіший. Юлія Володимирівна, коли була прем'єром, вона чомусь не захотіла проводити референдуми. Я розумію, що їй незручно, і їй чомусь боляче, що в другий тур президентських виборів вийшли два кандидати, які підтримували насправді ринок землі. Я вас тут поставлю з Юлією Володимирівною віч-навіч, і ви будете її звинувачувати, вона вам буде апелювати. Моє питання звучало по-іншому. Чому цього разу Верховна Рада, а не весь народ? Дивіться, перше, в Конституції України чітко кажеться, що право власності, 41 стаття, воно гарантується, право власності – це в тому числі вільно розпоряджатися своєю землею. Це задача, насправді, треба було розробити в 2004 році, коли перший раз був продовжений мораторій. З приводу референдуму, насправді, нинішній президент війшов з
програми, що буде ринок землі. За цю програму проголосувало 71% громадян України. Позиція, що треба проводити референдум, вона призводить до чого? Що це відтягнути питання, забалакати, робити ефіри, ще якісь речі, але не вирішувати його по суті. І ми ж розуміємо, що для того, щоб прийняв був референдум, по закону треба новий закон приймати. Це довга-довга процедура. Тому пані Юлія Володимирівна насправді хоче відтягнути цю проблему, а не вирішувати. А уряд Гончарука пропонує їй почати нарешті вирішувати. Ці претензії ви можете зараз адресувати пану Михайлу. Пане Михайло, ви дійсно ходите по ефірам, забалакуєте, відробляєте чиїсь там замовлення. Прошу, поясніть. Знаєте, перше. К сожалению, у нас есть такая добрая традиция нарушать Конституцию. У нас в Конституции написано, что земля в Украине принадлежит ее народу. Точка. Там никаких других народов земля не указано. Земля є власністю всього українського народу. Не так. Ні, не так. Олексій. Там 13 стаття. Земля, там багатство є об'єктами прав власності українського народу. Об'єктами прав власності. Прекрасно. А 14 стаття, що земля – це національний скарб. І, значить, спеціальним законом регулюються всі відносини і права власності гарантуються. Мені здається, що ви содержательно нічого не додали до того, що я сказав, тільки забрали моє час. Так вот, дело в том, что по большому счету мы начали нарушать Конституцию, еще когда начали распаевывать. И тогда нужно было уже вносить изменения в Конституцию. Более того, если сейчас мы хотим принять, или правительство хочет принять закон, которым оно теперь допускает до владения землей иностранцев, на мой взгляд, очевидно, что нужно менять этот раздел Конституции. А этот раздел Конституции меняется только через всенародный референдум, что опять же сказано в этом же самом первом разделе Конституции. Поэтому если мы хотим соблюсти, так сказать, и букву, и дух закона, быть полностью корректными, то это не про... то так мы и должны сделать, мы должны провести референдум. Теперь второй момент. Мы с вами прекрасно видим, как у нас Верховная Рада в турборежиме принимает президентские законопроекты. О чем, по-моему, передо мной буквально говорил один из гостей студии. Очень быстро, очень эффективно и так далее. Закон о референдуме был одним из тех законов, которых... о которых говорил сам президент Зеленский. Поэтому для меня лично вопрос, почему этого закона не внесено в президентском пакете. И он был бы проголосован. И мы бы сейчас не обсуждали, что это долго, потому что это можно было бы сделать быстро. И последний момент. Дело в том, что ведь референдум может касаться не только вопроса открывать, не открывать. Он может касаться вопроса, когда открывать. Потому что если мы посмотрим в решение ЕСПЧ, которым, опять же, мои оппоненты очень любят, ну, использовать его, да, то мы обнаружим, что нам там сказали, что мы должны решить ту проблему в разумный срок. Мы не должны это сделать завтра или послезавтра. Там этого не написано. Там в разумный срок. Так вот, мы можем определить, когда, и мы можем определить, как. Потому что для нас, например, если нас не хотят слышать относительно иностранцев, а нас, видимо, не хотят слышать по поводу иностранцев, так давайте поставим этот вопрос на референдум. И последнее. У нас народ... Он ведь не только на выборах голосует. Есть опросы. И опросы, все опросы, которые проводились в Украине, показывают, что 50% против рынка земли, 30% за. Это, кстати, еще при хорошей формулировке для сторонников рынка земли. А если уж спрашивать про иностранцев, то 70-80% граждан Украины против допуска иностранцев. Жодного часу не вистачить, напевно, щоб у цій студії розібратися з цим питанням. Да. Це повинна бути багатогодинна, напевно, дискусія. Одна хвилина у нас залишається на двох. Навіть... Дуже коротко. Дуже коротко. Ви хочете апелювати? Да, дуже коротко. Перше, пан Михайло собі сам протирічить, тому що він каже, що він за ринок землі, а потім каже, що ні, не за ринок землі. Я кажу, що не такий ринок землі. Ну, дивіться, кожен за свій. Тут я підтверджую. Кожен за свій. Говорив, пане ні, так, дивіться, розумієте, кожен за свій ринок землі виступає, тому що він хоче бенефіти і, ну, найбільший зиск від цього отримати. Друга позиція. З приводу ЄСПЧ, там розумний термін, і дійсно це є порушення прав людини, забороняти українцю розпоряджатися вільно своєю власністю. Розумний термін – це 2 роки, він спливає в 2020 році. Третя історія. Насправді цей законопроект буде обговорюватися по повній процедурі. Зараз вніс, ми всі обговорюємо, всі ефіри, я тільки що на інших телеканалах був, також всюди це обговорюється, тому не треба цей, не треба боятися. Треба зрозуміло запускати ринок землі і вирішувати питання. Знаєте, з нашої розмови зрозуміло мені стало одне, що ви дійсно праві. Обговорювати треба дуже довго і дуже ретельно, щоб оцей останній рік мораторію на землю не перетворився на перший рік протистоянь, ну, якихось заворушень проти такого закону. Дякую вам за цю розмову. Олексій Мушак та Михайло Соколов відповідали на мої питання.